Два місяці під вартою без права внесення застави. Шевченківський райсуд Києва відправив під арешт двох підозрюваних у вбивстві трирічного сина депутата Київради В'ячеслава Соболєва. Засідання відбувалося у закритому режимі. Батько дитини розповів, що отримував погрози протягом 4 років. І закликав правоохоронців перевірити недоброзичливців на детекторі брехні. Зокрема, додав, що серед людей, які, на його думку, знають замовників, є колишній нардеп і соратник екс-президента Петра Порошенка Олександр Грановський. Олександра Грановського знаєте такого? Саша, присядь на детектор. Я хочу послухати, що ти мені розкажеш. Хто що знав, хто кого заказував. Розкажи на детекторі, як агентство букви 4 роки надо мною здивалось. 4 роки. У мене є, мені просто показували в інтерв'ю одного чоловіка, який говорив, заплатите гроші. В течение 3 місяців мы из любого человека сделаем, что ему ни одна авиакомпания мира билет не продаст. Так спросите, кто надо мной 4 года издевался? Натомість Грановський заявив, що не знає людей, причетних до цих трагічних подій. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці та запевнив, що приймає пропозицію пройти перевірку на поліграфі, щоб якомога швидше зняти усі питання.